Це кадри фінального поєдинку чемпіонату Європи з боксу серед школярок у словенському місті Марибор. Тут тернопільська спортсменка Олександра Черевата, вона у синьо-жовтій формі, боксує з суперницею з Великої Британії у ваговій категорії 38 кілограмів. За підсумками трьох раундів судді вирішили віддати перемогу суперниці Олександри. Про цей бій Олександра каже. Я відпрацювала три раунди по півтора хвилини, повністю весь поєдинок. Працювала першим номером, постійно атакувала. Так, в перший раунд я поступилася, другий раунд, якби там не пропустила таких два удари, то, можливо, б навіть віддали мені. А третій раунд я рахую, що вирвала. Але все одно дали з рахунком 10-9 туди. А так, то працювала постійно першим номером, постійно не давала, щоб перехватили ініціативу суперниця. Просто втікала і відмахувалася вона. Щоб потрапити до фіналу у своїй ваговій категорії 38 кілограмів, Олександра Черевата перемогла суперниць з Румунії та Болгарії. В моїй ваговій було четверо суперниць, я була п'ята в своїй ваговій. В загальному у нас було п'ятеро чоловік. Перший мій поєдинок – це був з румункою. Вона була нижча за мене. Було набагато легше працювати. Закінчила свій перший поєдинок достроково в першому раунді. Не знаю, там за секунд 40, напевно. Другий мій поєдинок – це був з болгаркою. Вона була трошки вища за румунку, але нижча за мене. Також було легше. Закінчила я знову ж досрочно в першому раунді. Олександра Черевата показує срібну медаль з чемпіонату Європи. Звісно, що хотілося краще, звісно, що хотілося тільки золота, але, можливо, воно й на краще. Знаєте, я кажу, що стається, то стається на краще. Тому на наступний рік я обіцяю, що привезу в Тернопіль тільки золото. Тому ця така, можна сказати, легка поразка загартовує, надає більш такого якогось мотивації якоїсь, щоб більше працювати, більше старатися. Готує до змагань Олександру Черевату тренер з боксу Володимир Шнуровський. Каже, допоки спортсменка відновлюється після чемпіонату Європи, складає для неї плани на рік. Вона рветься в бій, хоче займатися, хоче тренуватися. Вона розуміє, що потрібний досвід, потрібні поєдинки. Тому що одне діло спарринг, одне діло на тренуванні, а справжній поєдинок – це вже і психологічна нагрузка. Ось, це трошки зовсім інакше. Ну, зараз ми плануємо в кінці жовтня в Ужгороді, планується перехідний чемпіонат України. Тобто заходить, 9-й рік йде до юніорів, а заходить до нас 11-й рік. І тут ми, напевно, що думаю, буде міняти вагову категорію. Я думаю, що Саша буде переходити в 40 кілограм. Звичайно, будемо старатися поїхати, побуксувати, подивитися, хто в нашій ваговій категорії буде працювати. Ну так, пристрілятися, скажімо так. Нагадаю, у червні цього року Олександра Черевата стала чемпіонкою України з боксу у своїй ваговій категорії. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.